660 захворілих та 18 померлих. Такі сумні підсумки ще однієї доби пандемії в Одеському регіоні. В обласному центрі вірус вразив 365 містян. Найбільше завантажена інфекційна лікарня. 323 пацієнта перебуває на стаціонарному лікуванні у міській клінічній інфекційній лікарні. 231 пацієнт знаходиться у важкому стані. 3 пацієнта на СІПАП, 89 пацієнтів – стан середньої тяжкості. Спостерігається тенденція до зростання кількості хворих з важким перебігом хвороби. Водночас у міському департаменті охорони здоров'я кажуть, що рівень одужання високий – 75%. За рахунок місцевого бюджету до лікарень поставили 130 кисневих концентраторів. До п'ятої лікарні доставили кріоциліндри на 2000 літрів. Триває монтаж. А ось вакцинація знову буксує. За минулу добу жоден мешканець області не отримав щеплення, хоча чиновники звітують про постійне постачання препаратів. Вакцину AstraZeneca, Covishield, передана в кількості біля 5000 доз на проміжний склад КП «Одеса Фарм», звідки центри та мобільні бригади будуть отримувати вакцину в потрібній кількості. До обласного складу надійшло біля 4500 доз вакцини Pfizer, яка розрахована лише на особ, що перебувають в соціальних установах, будинки для осіб похилого віку. Загалом же в місті станом на 4 квітня вакцинувалися 3754 людини. 93% з них – це медпрацівники. Також спеціалісти кажуть, що в Україну почали завозити китайську вакцину Sinovac. Вона розрахована на мобільні групи населення. Кількість, яку отримує наш регіон, поки що невідома.